Я думаю, що ми почуємо багато чого. І я думаю, що голландці вже на завершальній стадії. В них є і запит внутрішнього суспільства щодо завершення розслідування. Ну і вони вже досягли певних результатів, які будуть оголошені. Крім того, на наступному тижні ми почуємо ще і додаткову інформацію від Bellingcat, бо вони зазвичай в паралелі йдуть з відкриттям своїх розслідувань. Як на вашу думку, коли може бути суд по MH17? Ну, всі необхідні підготовчі дії вже зроблені. Вже є угода, вже є фінансовий меморандум, гроші всі повиділяли, фінансові ресурси на проведення судових засідань вже є. Процедури, все прописано, тобто всі чекають просто на завершення кримінального розслідування. Ну і я дуже шаную голландців за те, що вони не виходять перед тим, як завершити розслідування, не кажуть, що все. Вони вже все знають, як ми це робимо. А вони тільки після того, як впевняться, що в них все повністю підготовлена і позиція железобетонна, тільки вони тоді виходять і говорять щось, що вони вже знають, напевно. І зараз процес не починається, тому що з'явилися нові свідки в справі? Ні. Вони завершують всі кримінальні процедури, необхідні для передачі справи в суд. Ну і тому вони в тиші це роблять, так, як має проводитись розслідування. Росіяни щось знають про якісь подробиці? Я думаю, що росіяни, напевно, вже знають про результати розслідування. Крім того, їм пішов запит на правову допомогу, на який вони, наскільки я знаю, досі не відповіли. Тому думаю, що їм є за що хвилюватися.